На жаль, підтверджено ще один випадок інфікування COVID-19 у Смілянському районі, написала на своїй сторінці у Фейсбуці голова Смілянської РДА Валерія Бандурко. Загальне число інфікованих в районі – 3 особи. Останній випадок – дитина, у якої попередньо діагностували ГРВІ. Після проведення дослідження ПЛР виявлено COVID-19. На даний час дитина госпіталізована до Черкаської інфекційної лікарні та перебуває під наглядом лікарів. Наразі мобільною медичною бригадою проводяться виїзди з метою відбору біологічних матеріалів для дослідження ПЛР у вже встановлених контактних осіб, зазначає очільниця Смілянського району.